Ані поліклініка, ані лікарня у Новоайдарі не працюватиме. Шпиталь, який давно окупували росіяни, рознесло на друзки. Рашисти визнали пораненими та вбитими близько 40 своїх солдат. У передмісті Луганська, селищі Ювілейний, медики не хочуть лікувати окупантів. Причина банальна – елітні російські зеки мають цілий набір хвороб. 15-ту міську багатопрофільну лікарню Ювілейного Луганської області доправлено до 300 найманців так званого ПВК «Вагнер». Через те, що більшість з них є носіями таких захворювань, як ВІЛ-СНІД, сифіліс, туберкульоз та пневмонія, лікарі відмовляються надавати їм медичну допомогу. У Сватовому без особливих змін. У Старобільську окупанти пожвавилися. Через місто від кордону з Росією йде техніка та свіжі окупанти. Все рухається у бік фронту, а потім повертається із втратами. Кримінна гаряча точка війни на Луганщині. У лісах навколо міста тривають позиційні бої. Наші військові відбили спроби окупантів атакувати у районі Площанки, Невського, Червонопопівки та Верхньокам'янського. На захист Кремінної окупанти кинули 76-ту гвардійську десантно-штурмову дивізію. На Луганщині українські прикордонники у ході аеророзвідки виявили ворожий склад. Дочекавшись, поки окупанти підвезуть туди нові ресурси, охоронці кордону передали координати артилеристам. Точним ударом тилову базу знищено. Від детонації боєприпасів в повітря злетіла і автівка, що транспортувала вантаж з вибухівкою. Тим часом у деокуповані населені пункти Луганщини їде допомога. Цього разу поліцейські у Макіївку та Невське привезли будівельні матеріали. Прифронтові села потерпають від обстрілів. Щоб люди не замерзли, житло потрібно ремонтувати якнайшвидше. На Донеччині російські нелюди вдруге за добу обстріляли Часів Яр. Горіла школа та інші цивільні будівлі. Росіяни тут прориваються до траси, яка є основним шляхом між Костянтинівкою та Бахмутом. Сьогодні вночі внаслідок артилерійського обстрілу повністю розбило наше КСП. В принципі, от його залишки догорають. У районі Вугледару росіяни ціною великих втрат особового складу намагаються просуватися в районі верхніх і нижніх дач. ЗСУ докладають максимум зусиль для стримування противника. Вугледар нині нагадує інші міста знищеного Донбасу – Маріуполь, Попасну чи Рубіжне. Троє цивільних загинуло, 16 поранено від ракетного удару російських військ по Костянтинівці напередодні. Ворог атакував житловий квартал, пошкодивши 7 багатоповерхівок та готель. Другого дому. Я одягалась, на базар хотіла йти. Як бахнуло, я нічого не поняла. Туди всі вікна, телевізор упав, холодильник відкрився. Ось так виглядає квартира на четвертому поверсі в одному з будинків. Бите скло. Скла у вікнах немає. І ось ще одна кімната. Подивіться. Російські терористи вдарили ракетою С-300 у центр міста, де в цей час перебувало багато людей. Осколочне ранення нижньої конечності. Як стан ваше? Так, нічого. Нога болить. Спасибо, Росія. Все нормально, їдемо в больницу. Спасибо, Путіну, щоб ти окупанти тиснуть на Бахмут. Наші герої тримають місто-фортецю. Вдається і контратакувати. Пека пішла, Мальфар, пішов! Мета окупантів у цьому напрямку зрозуміла – підкорити Бахмут та окупувати Донецьку область. Арта, міномети, авіації розбирають місто, підтягнулися ближче, як ви знаєте, що після Солідара сюди. Намагаються штурмовими групами залізти і маленькими, і не дуже маленькими. І вдень і вночі намагаються пролізти в місто. Але зараз там заїхали одні козаки, такі дебелі. То ну, вже зайшли в роботу. Я думаю, що там ситуація в самому місті стабілізується. За даними Генштабу, на Бахмутському напрямку вогневого ураження від танків та всього спектру артилерії зазнали 20 населених пунктів. Зараз доставимо до лікарні.
Так, дядя Сережа, а ну, помогайте, беріть трошки бабушку так за руку. Вдалося забрати з місця мешкання літніх людей. Зараз будемо евакуатися. Безпечне місце. Евакуація з прифронтової Донеччини ускладнена, але можлива. Військові радять виїжджати на безпечніші території. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.